Всім привіт! З вами Свідки Кубика, Ростик, Роман, Стас. І в нас сьогодні в гостях Олександр Невський, співзасновник видавництва E-Games, автор настільних ігор Mysterium, Детектив Клуб, Нізам, Моя весела ферма. Що ти ще згадаєш? Це Сірий кардинал. Там багато ігор зараз. Пірати Семи морів. Пірати Семи морів, та дуже класна гра. Там зараз ще багато проєктів є в розробці. І ми вирішили, що ми зіграємо сьогодні Драфтозаури і Глум. Глум я давно хотів зіграти ще раз, бо я грав один раз в житті і мені дуже подобається ця гра. І давайте спочатку коротенько про ігри, які ми зіграли, а тоді перейдемо вже мучити Олександра. Давай свої враження. Драфтозаури мені сподобалось. Реально дуже крута сімейна гра. Тобто, якщо ви маєте змогу, обов'язково її собі купіть. Неймовірно крута. Глум – крута гра, але для людей, які добре знають англійську, тому що насправді там цей текст Флавор дуже атмосферний. Він створює таку дуже для любителів сімейки Адамсів і розказувати страшні історії перед костром. Тобто, якщо ви граєте, блін, беріть гравці, які відіграють, які там реально створюють історії, тому що гра стає цікавішою. Так вона стає довгою, але вона стає в рази цікавішою. Так, ну, от все. Драфтозаври виграв я, напевно, ясно, теж би я виграв. Ти фанат, тобі зайшло, а решта? Ні, мені дуже сподобалось. Ні, ну, давай, по-перше, напевно, ну, пару слів про механіку. Драфтозаври – це гра про драфт динозаврів, несподівано. І фішка в тому, що в кожного гравця є свій ніби парк, планшет з парком. Планшет з зоопарком з динозаврами. З певними вольєрами, в які ви можете ставити динозаврів за певними умовами. Так, десь тільки однакових, десь тільки різних, десь тільки пари і тому подібне. І то, що ви там собі напланували, як наставити собі динозаврів і зробити якомога більше очок, контролюється двома речами. По-перше, що динозаври драфтяться, і ви не знаєте, що вам прийде від попереднього гравця. І по-друге, є ще додатковий кубик, який каже, там, сьогодні ми можемо ставити там динозаврів тільки сюди, на цей хід можемо ставити тільки там, де ще нема динозаврів. Ну, там, там купа варіантів. Так, ну, купа. В праву частину, в ліву частину, в верхню, в нижню. В нижню не можна ставити в порожній. І там, де тиранозаври. Ні, навпаки, треба ставити в порожній, і не можна ставити там, де є тиранозаври. Тиранозаври приносять додаткові очки. Це важливо. Але... Ну, такое. Не грайте в них. Так. Це може бути якийсь, типу, просто додатковий бонус, але нічого не вирішує. Ні, ну там в чому прикол, що гра проста. Вона проста, але є що подумати, бо ти мусиш дивитися, що суперники роблять, які їм не передавати динозавриків, а яких і собі треба ставити. Знаєш, як показує практика, коли ти починаєш грати проти когось, ти граєш, в першу чергу, проти себе. Ні, наприклад... Ну, я, наприклад, взагалі не дивився, що ви збираєте, я собі помаленьку... Ну, так само, я, наприклад, не дивився, хто що збирає, я собі збирав і назбирав дуже несерйозно. Це максимум до 5, до 5 це якраз важко контролювати, хто що збирає, плюс буде тільки один круг, тобто всі 6 динозавриків дійдуть, тобто по другому кругу твої, яких ти передав, до тебе не дійдуть. Наприклад, ми грали на 3, там зовсім міняється механізм. Тому що тобі легше слідкувати за двома суперниками, і по-друге, тих, яких ти 6 передаєш, 3 з них до тебе ще раз по кругу дійдуть. Тобто ти можеш прикидувати, що там іде по кругу до тебе, бачачи, що виставляють суперники, коли ти їм це даєш. Якщо в тебе пам'ять хороша, звісно, що для драфта критично. Тобі як? Ну, мені дуже сподобалося Драфтозаурус. Я вам раджу, якщо ви любите драфт як механіку, вам потрібна швидка сімейна гра, яку легко дуже пояснити. По і що круто, вона мова незалежна, там сути, тільки правила. Я би назвав, бо я це Seven Wonders 2019, тобто це швидше, швидше, простіше, так, веселіше, тематично її дуже легко когось там зацікавити, тому що діти люблять динозаври. Так, і всі, може, там не всі, але більшість дивилася парски юрського періоду, тобто це вже якось, тобто тематична гра добре розкривається. Але перші дві частини. Решта це вони для олдфагів. Ну, хоча, да, так, були і перші люди. Ладно, нові теж нічого чудові. Так з пратом. Ось. А якби дійсно, що як будь-яка гра такого плану з драфтом, мабуть, три гравця це найкращий варіант, але зазвичай дуже багато людей грає саме в сімейний варіант, це троє гравців, 3-4. Ось, те, що не треба дивитися, ну, це залежить від того, наскільки ви серйозно відноситесь до перемоги. Тобто, якщо, так, якщо ти перемоги, просто по фану свій збираєш, то тобі таке. Якщо ви більш такий, якби, спортивний гравець, ви будете намагатися комусь не дати, і це теж взаємодія, вона прикольна.
правила дуже прості, і от додавання цього кубіка створює такі різні всякі варіанти. Елемент хаосу, бо ти не можеш поставити, як запланував. Ви не, не можете так запланувати. Ось. В цілому, там в авторах це такий зоряний склад, там і автор того самого Стена Андерса, Антон Бауза, і решта доволі відомих класних французьких дизайнерів. Ось, тому це, ну, би. Як на мене, цьогорічна гра для сімейна, яка must have, мабуть, в кожного. Ось, стосовно другої забавки, вона специфічна, вона дуже класно оформлена. Вона на специфічну компанію, не всім зайде, та, не та, всі таки та, люблять. Так, і тематика, ну, суперечлива. Та-да-да-дам, цик-цик. Але якщо взяти якийсь там ще класний саундтрек під неї, такий. А зараз якраз нові сімейки Адамсів виходить. Це, по суті, смішно. Та ладно. І те, що Рости каже, дійсно, абсолютно він правий. Якщо грати з історіями, хоч ніби механічно вас двигун ніяк не змушує вигадувати історії. Так. Але ви починаєте до нудного якийсь. Але тоді вона стає нудною, якщо не розказати оці історії. Вона математично доволі проста. Просто сидите, кидаєте модифікатори. Ну, знову ж таки, там, типу, не пояснили, в чому правила. Тобто, в кожного гравця є родина, оформлена в стилі, все зроблено в стилістиці родини Адамсів, дуже подібно. От, і завдання – загнати свою родину в депресію модифікаторами. Отрицательними. Не тільки в депресії. Від'ємними. Типу, ну, мається, так, мається від'ємні, є від'ємні модифікатори, які, типу, заганяють в мінуса. Тобто вам треба, щоб ваша сім'я захотіла померти. Якщо ваш персонаж, типу, є в мінусах, ви можете його вбити, і потім вся сума його оцих от мінусів, від'ємних балів. Та, від'ємних балів, вона стає вашим переможним скором. Відповідно, на противників ви вишаєте позитивні події, на себе негативні, от, плюс там якісь додаткові ефекти. І саме основне це все круто описує. І, та, і момент в тому, ну, якби ігромеханічний момент в тому, що ви, якби, треба тримати баланс між тим, скільки ви навішали на свого, ну, на свого персонажа проблем, та, і за швидко його не вбити, але і не дотягнути до того моменту, коли хтось супротивник, супротивники побачать, що у вас там хтось загнаний там на мінус 50, такий там, оп, цей чувак, я не знаю, об'ївся антидепресантів, в нього тепер плюс 10. Уїхав з цирком, з сім'ї. Чи взагалі просто можуть прибрати цього набафаного персонажа з гри. От. Але та, але оця досить проста механіка, вона, якби, гра пропонує розповідати історії про те, як оці всі події, uh-huh. От, і там події а-ля, ну, трошки дивні, там щось були, там, ну, зацькований пуделями, дітьми, забитий волинщиками. У мене чувак вдягнув шкляні мешти. Так, ну і так далі, так далі, так далі. Тобто трошки воно там пушає вашу фантазію. Там є флейвор-тексти, які натякають, як би вам розвинути історію, що придумати. Фішка в тому, щоб продовжувати історію персонажа. Не просто від балди щось сказати, а, власне, старатися продовжувати для кожного персонажа. Ну, мені така подобається, просто я знаю людей, які будуть себе відчувати з таким некомфортно. Тобто вони, ну, таке просто не можуть грати. Ну, і брак уяви. Так. Не те, що брак уяви, мені здається, що просто деякі люди трошки стидаються там. Демонструвати уяву на людях, це якось виглядає трошки. Ну, є люди, яким нормально грати в принципі в настолки, але важко соціалізуватися в плані спілкуватися з кимось. Тобто вони нормально сидять там, тактики якісь будують, грають якісь євро, але щоб от таке от потрендіти, чи там ігри на договорняки, чи щось, вони в таке не можуть, їм складно, їм некомфортно. Ну, як на мене, тут є дві таких, моменти, які можуть відлякувати. По-перше, тематично може декому не зайти. Звісно, бо звісно. Не всі розуміють такі чудові. Стилістика специфічна. А механічно це пряма взаємодія, тобто Take That. Тобто це механіка теж не всі її люблять. Так, не всі люблять, щоб падлять. Так, і тут же, по суті, якщо до неї відноситись серйозно, теж грати на перемогу, можливо, якби люди не сприйматимуть її настільки. Тут треба, дійсно, це гра насправді про веселі історії, і в кого там від чого скоріше. Про веселі історії про смерть. Так. Ну, я такий гумор люблю, так. Мені там подобається естетика так. З родини Адамс. До речі, там ще доповнень 4 штуки. Там є будинки в кожної сім'ї, тепер свої гості приходять, круто, яких круто. Треба вбивати і никати в підвалах. Це ж. Ну, ви бачите, ігри нам сподобались, та? Тобто, ну, нікому
Всі задоволені, всі отримали якісь гарні. Драфтозаврус — це маленький шедевр цьогорічної. Все, мама, купляйте драфтозаврус. Глум мені просто, ну, мені дуже подобається сама оця ідея з прозорими картами, з модифікаторами. Ой, тобто... ти би знав, як вони воняли, як тільки розпочатав коробку, це триндець. Ну, я думаю, але фішка в тому, що це класно зроблено, і це, мені здається, можна використовувати. Це теж тематично було, розумієш? Так. Трупний такий. Трюк-пластику. Окей, давайте тепер перейдемо, щоб не гаяти часу, до нашої теми. Ми вирішили скористатися моментом, так як Сашко був у мене в гостях. Є в мене в гостях. Розпитати його про, власне, індустрію. Та, бо ми багато часто говоримо, там, минулого року взагалі, там, дуже часто говорили про індустрію. Не минулого, там, з початку цього. Там, на початку сезону. Так. Значить... Що будемо ставити питання, ті, що нас цікавлять, якщо будуть питання, які вас цікавлять, але ми їх не запитаємо, можете в коментах написати, я заставлю Сашка на них відповісти, прочитати, щоб ви отримали фідбек. Ну, в принципі, можна було б зробити, наприклад, я не знаю, там підібрати якісь питання. Це перед тим треба було робити. Ну, хто ж знав, просто мається на увазі на наступний раз, в принципі, це Сашко ж та не цей. Так, питання, якщо не збирається, ми влаштуємо ще один такий випуск. Ще одну зустріч, так. Давай. Я не знаю, то насправді питань дуже багато, але... Давай по списку. По списку. Та нема списку. Ні по лікантору. iGames більше розглядає ринок закордонний, ніж український, для реалізації своїх проєктів, отак, напевно, правильно сказати. Ми просто розглядаємо, ну, така філософія, певно, що український споживач має споживати продукт нічим не гірше, ніж споживач, не знаю, в Польщі, в Німеччині, Франції і інших країнах. Ось тому, коли ми робимо продукт, ми хочемо, щоб його рівень якості відповідав, ну, там, міжнародним стандартам, таке формулювання, не знаю, скільки воно точне, ось, але щоб він був конкурентноздатним на ринку Європи там, чи Штатів. Ось. Український ринок, звичайно, специфічний, він розвивається доволі добре, хоча, звичайно, в нього є дуже така сильна особливість, яка, скажімо, певним чином впливає негативно, те, що... Яка різниця? Ну, це комплекс таких проблем, тому що основні гравці, це тут здебільшого видавці з Росії. Рахунок девелопменту, я б не сказав би, що вони сильно його девелоплять, тому що... Ну, вони переважно локалізацію сюди. Так. Ну так, тобто це просто ринок збуту додатковий і на отримання ліцензій, всього іншого, доволі все складно. Ну, дивись, я скажу, чому я поставив це питання першим, тому що дуже часто звинувачують iGames, власне, в орієнтуванні на решту світу, а не на Україну, тому що там сторінка в Твіттері, сторінка в Фейсбуці ведеться англійською мовою, але я мушу там як це яблуко в твій город, не камінь, а яблуко, що всі ігри вас переважно спочатку виходять українською, а тоді вже вони йдуть в світ. Крім Містеріума, який перший видали поляки, назвали його таємниче домовство. Пірати теж. І пірати, так, пірати, до речі, оце те, що я казав, що треба було. До речі, нам там навіть в українською перше в Фейсбуці американці. Весені перше був наклад, розпродався весені. Там була... А він не був українською? Там не був він українською, там була англійська, французька, німецька. Ага. Ну окей, але Essen — це типу Essen, але воно не продавалося в Франції, Німеччині, будь-де. Тобто спочатку рітейл пішов по Україні, а не по світу. Ну, на рахунок сторінки і всього іншого. Суть в тому, що ми насправді невеличка компанія, де працюють двоє людей. Ну, якби, якщо на постійній основі. Не кажи такого. Всі мають знати, що ви велика компанія. Не, добре, ми є маленька компанія з великими амбіціями. Чи якось так. Ну, я, ну, решта, це, якби, як це називається, фрілансери, з якими ми працюємо. А аутсорсами? Аутсорсами, так. Да, з деякими теж на постійній основі вже декілька років. А деякий отстав. Ось, там із художниками у нас є там чудові друзі. ZM81, з якими ми там, у нас, не знаю, ми вчора йшли там додому разом, бо я зараз працював з ними в їх студії, ось і згадували ці всі моменти. Ну, це зараз не про все. Щоб, якби, я пишу іноді Facebook, репощу, просто
в мене вистачає часу тільки на те, щоб англійською мовою там щось перепостити і все. Тому що англійська мова, ну, така міжнародна. Ось. Було б більше часу, я б з радістю вів би українською теж. Колись ми навіть так робили, але просто... Дати розпину, хай менеджить вашу сторінку. Не вистачає часу, зарплату велику. Наскільки важко зробити продукт в Україні? Давай так, щоб ви всі, ну, інформацію, яку маю я, та iGames переважно робить продукт за кордоном. Тобто це фабрики в Китаї, які займаються виробництвом лише настільних ігор. Тобто це, як це, можна довіряти продукції iGames, що вона зроблена там за певними стандартами, тобто, якості, напевно. Можна уточнити це питання? Тобто простіше виходить піти в Китай на фабрику, яка робить виключно настільні ігри, ніж організувати цей процес в Україні. Так, тому що і там ти маєш закритий процес. Ти їм скинув PDF-ку, ну, грубо. Ну, ти їм скинув всі матеріали. Вони їх надрукували, склали і пішли. Тому що був досвід iGames давним-давним-давно, пам'ятаєш? Низам, моя весела ферма. Моя весела ферма це взагалі була, типу, збірна солянка, коробка робилась там, карти робились там, то робилось там, і воно все пакувалося. Нами, в підвалі, так, я пакував. Тобто в нас немає видавництва, яке має повний цикл. Давай не будемо говорити, що в нас немає, в нас є видавництва, які стараються створити свою друкарню, це я знаю, що це є Bombat. І Phil Indigo, наскільки я знаю, зараз теж закупили певне обладнання, тобто воно створюється. В iGames був досвід створення гри закритого циклу, і iGames друкував її у Львові, і це був... Низами друкували у Львові. Це був неприємний досвід, тому що хлопцям пообіцяли терміни одні, в результаті терміни посунулись на 3 місяці. Ну, в Китайці таке саме може стати. Суть в тому, китайці перед тобою будуть мати так, а тут... Просто я сказав, пам'ятаю... подякуйте, що ми вам віддали. Так, от з тими ж приколами вічно з кікстартерами, які всім практично друкуються в Китаї, і там вічно починають присилати отакі от приколи там. Ой, китайці там всі пішли в відпустку на місяць китайський Новий рік. Зараз наш проект відкладається на півроку, бо вони в черзі посунули. Скажу таку, ну, якби китайський Новий рік, він вже декілька років постійно в той самий день календарний відбувається. Останні 5000 з гаком років він вибувається приблизно. Це, скоріше за все, проблема не китайці. Ну, це проблема менеджменту. Окей, тобто питання в тому, що, в принципі, всі настолки, майже всі настолки, друкують в світі, друкуються в Китаї. Звісно. Окей. Велика частина. Ну, тобто, я просто уточнюю, як людина, яка з продакшеном настолок, в принципі, ніколи не стикалася, тому я ну, ці питання... Людина, яка стикалася, зараз ну, як скажеш. Ні, я ж кажу, я тому уточнюю. Ви Хижу Планету і ще якусь гру ви робили на Людофакті. На Хижу Планету ми робили на Людофакті, тому що це був копрінт світовим там, накладом. Ну, там, черговим там, для декількох країн. Ми додруковувалися разом з іншими країнами. І Алібабу ми робили в Нідерландах, якщо не помиляюся. Так, так. Ну, я насправді в iGames я більше граю в карти. Ось, в забавки різні, і виробництво я займаюся менше. Цим ну, питанням володіє дуже добре Олег. Але він не є в мене гостях. Тому Сашко відбувається за двох. Тому я буду трошки може щось вигадувати, але насправді загальна картина наступна. Наприклад, що стосується Китаю. В Китаї багато хто робить ігри, і це зручно тим, що дійсно, от Ростик це правильно каже, що можна отримати продукт готовий. Тобто там та сама клеєна коробка, як в більшості західних видавництв. Якщо її робити в Китаї і вести сюди, який сенс тоді вже в цій коробці одразу все не вести? Тобто якісь окремі компоненти, ну нема сенсу окремо щось там виробляти. Ну хіба ж може якісь там кубики і так далі. Вони можуть бути неактуальними. Ну ціни це перше, ціна залежить від накладу. Ми маємо розуміти, що нам більше вартості проєкту. Ну від багатьох факторів. Ну чому ми, наприклад, обираємо? Ну, крім у нас був негативний досвід, можливо, зараз. Щось змінилося, і ну, такого закритого циклу у нас немає. Це раз, час від часу від колег я деінде чую, що не все так добре, і ті самі проблеми, в принципі, деякі залишаються. Ну, суть в чому, тому що
наші видавництва, наші друкарні не заточені на це. От, наприклад, в тих самих росіян, у них вже є фабрика, вони закупили в Канаді певні верстати, все. Сонячний город. Так, і там нормальна, в принципі, якість. Ось. Ти знаєш, насправді, вибач, що переб'ю, корінь проблеми в тому, для мене, як я бачу це яка різниця? Коли народ почне вимагати ігри українською мовою, тоді буде, можливо, хтось, хто відкриє завод, як зробили це москалі в Сонячному городі, розумієш? Тому що, коли нам привозять, наприклад, картон, щоб зробити гру, він оподатковується, так? В Китаї там, напевно, не знаю, чи податки менші, чи якась там вільна економічна зона, цей самий картон в Китаї може коштувати дешевше і... Так, я завжди зауважу. Ну, на рахунок рішення проблеми, мені здається, це навіть не тільки мовне питання, а питання підтримки українського видавництв. Ну, я якби і за себе, і за решту колег. Навіть якщо б російською мовою, але видавав український видавець, це зовсім інше. Ви підтримуєте безпосередньо податки йдуть в Україну, і тим більше більшість ігор, які зводяться з Росії, зводяться в сіру. Ось, і ви не маєте тут підтримки, в принципі, ну це трошки інше питання, ми відволіклися. Але в цілому, навіть якщо б, ну, навіть на отримання ліцензії, якщо б тут, ну там, дав на сході, там багато хто обирає ігри на російській мові. Ми знаємо по власних продуктах, що от, коли ми з Містеріумом забрали правила російською, щоб зробити його трошки дешевшим, ось, були скарги в магазини, що вони не хочуть брати ці коробки. Mm-hmm. Дайте нам, будь ласка, коробки, де є дві мови. Тому більшість наших ігор, в принципі, по-моєму, всі мають дві мови. Но навіть якщо б вийшла якась гра, там, не знаю, Loom, російською мовою, але від українського видавництва, це зовсім інше. Але краще українською. Так, ну, а якби, можна і то, і то. Ну, так, хай буде різноманіття. Ну, на рахунок... Ви або хрестик зніміть, або штани вдягніть. Ну, тільки українською. Тут питання не про мову, а про продукти з-за перебрика. Я підтримую Ростика, але ми говоримо про якісь такі більш економічні фінансові справи. Так, на жаль. Ну, тому що ринок має, якби, він має розвиватися. Головне це, щоб був розвиток. Ось, я думаю, що загальна тенденція все ж таки йде, що українська мова стоїть дійсно, ну, вже не якоюсь таким, там, не знаю, дивним чимось явищем, а в Україні, нормальною мовою. Це. Ось, на рахунок виробництва, наприклад, нами в Китаї. По-перше, зараз ми трошки змінюємо модель своєї роботи із західними партнерами. Ми більше не продаємо ліцензії на власні продукти. І тому виробляти в Китаї набагато простіше, тому що ми виробляємо коробки для інших компаній, там, от для, наприклад, наших партнерів по детектив клабу Blue Orange в Сполучених Штатах. Ми робимо коробки. Тобто вести, якщо ми їх робили в Україні, їм було б дуже важко би логістично привезти їх в Штати. З Китаю простіше, там вже все настроєно. Тому що у них там, можливо, у них йде декілька там контейнерів, де не тільки ця гра, а ще багато ігор, і просто це логістично. Китай в цьому сенсі дуже зручний. Тому для нас виробництво в Китаї, я не бачу іншого варіанту в найближчі там, не знаю, 3-4 роки. Ні, ну, можливо, хтось вирішить вкласти гроші і відкрити якийсь завод. Ну, тобто ми будемо тільки тішитися, і я як гравці говорю, я не говорю як видавець, я не видавець. Я ще просто попрошу тебе, така ремарка невелика. В плані якості і ціни Китай з усіма, ну, бо ми все возимо в білу, там сплачуємо все. Більш вигідні, ніж в Україні. В Україні це буде або взагалі це не можна зробити, або це буде дорожче. Або гірше по якості. І воно буде і дорожче, і гірше по якості. По якості нас ще ніхто не може зробити там деякі компоненти. Що буде? Що все буде? Це що залежить, це бомба, який вкладає гроші? Це залежить від ринку. Філіндіго, який вкладає гроші? Що воно їм вдасться, ну, і якщо, вони зроблять? Якщо їх будете, якби ви, шановні глядачі, підтримувати, форсити. Так, то я думаю, що це вийде. Ну, в плані, ну, я до того, що багато видавництв там, не знаю, німецьких, французьких, американських, вони роблять в Китаї саме через те, що є логістика, вона перемагає. Ще, до речі, про вимагання української мови. От в «Бомба» та є гра «Градус», вона вийшла спочатку російською мовою, і їх, типу, я так розумію, часто шпекали, що давайте українською, вони зробили зараз і українською. Що мені не подобається, що у них далі є дві версії, на мою думку, все ж таки в Україні
А от захисників корони досі нема української, зате ну, скоро дуже, буде кікстартер англійською. Ти розумієш, що це дуже дорогий проєкт. Тобто, плюс його продажі в Україні не на найвищому рівні. Але хочеться і багато хто не бере, бо нема української. Та, типу... Ну, тобто, так, я думаю, що у якомусь Львові, в принципі, на Західній Україні були б. Але знову ж таки, ну скільки би коробок продалося захисника корони у Львові? Ну 10. Ну я б купив. Ну ти що більше. Може Ростик купив. Я думаю, чи Ростик купив російську? Ні, Ростику подарувала. А, подарувала. Хитрий жук. Ростик дуже хитрий. Ні, я в захисника корони пограв, мені дуже сподобалось. Гра дуже класна, так. По цій проблемі ясно, давай наступне. Давай наступне. А що наступне? Що хочеш спитати? У мене провокативне питання. А чому відмовились, власне, від участі в заграві? Тобто всі підозрювали, що ви будете брати участь і що прямо... Давай коротку ремарку, може виграєте. Хтось не знає, що таке Заграва. Так, давай. Ну, ми вже в попередніх випусках розказували. Заграва – це і заснувався конкурс настільних ігор, власне, де там Ромко є суддею, я є суддею, Артем і ще Ігор куча Games, блогерів українських. Михайло з «Теорія гри», якогось забув. Задорожній. Не бере участь, там він засновник. Зацікавлено. Данило з Франківська, називається Board Game If, сторінка на Фейсбуці. От, Ромко Задорожній вирішив створити конкурс, тому що в нас не було, в принципі, розмова про це йшла дуже давно. І українські видавці, умова яка, що гра мала була випущена 2018 року, і всі видавці, хто хотів, надсилали один примірник своєї гри, і він між суддями гуляє, типу, ми граємо, оцінюємо і так далі. iGames цього року нас продинамило. Чому iGames нас продинамило? Ну, рішення було доволі просте, тому що за минулий рік нічого такого, що якби, відповідало би от, там, як повноцінної локалізації, в принципі, не було. Навіть Alibaba. Alibaba дуже проста гра, там цілком. Одна там, сторінка правил. Наше море, там локалізація, наприклад, як на мене, там, ну, ми не все не повністю локалізували, наприклад, поле, ми залишили назви. Це деколи краще, щоб орієнтуватися краще. Ось. Ну, на наступний рік я обов'язково прослідкую, щоб... Ну, просто чим більше конкурсантів, тим краще, бо можна тоді розбити по категоріям. У нас реально були, що маленька гра від Філіндіго змагається там з великою коробкою козацького походу. Ну, яких порівнювати там. Ні, маленька гра Філіндіго змагається з Венай Дрім. З Венай Дрім, так. Козацький похід хіба 18-го року? Мені здається, я давно бачив в магазині. Ні, може прототип ти десь бачив, але він вийшов 18-го. Цього року ми будемо глядачами вболівати за наших колег. Є улюбленці і фаворити? Так, звичайно. Ну, ми всі поважаємо. Давайте не будемо говорити, щоб він не вплинув на чиюсь думку. Так, там уже майже все виставлено. Так. Та мені лишилося, Ромко, дай доступ, бо в мене закінчився час. Окей, iGames, плани на наступний рік, наскільки я знаю, дуже немаленькі, та? Тобто буде в нас багато, власне, ваших продуктів і буде пару локалізацій. Коли ж Majestica? Majestica, та ніяк не заспокоїшся. Хочу першу версію з кубіками. На рахунок локалізації, поки що ми їх не плануємо. Чекай, але зараз вже щось їде, ні? А, так, ну буде те, що вже анонсовано. Буде Іконікус, Хабітат. Іначе це все. От дві мають приїхати, Іконікус і Хабітат. Решта, якщо ми встигнемо і все буде добре, у нас є там супер, от у мене є навіть мотивація, що якщо я це все здам, я нарешті піду там на 2-3 місяці, може, відпустку. Бо я не був у відпустці десь 2011-го, мабуть, такої повноцінної не мав, моря не бачив. Ми з тобою 2 роки тому в Шацьку були. Ну, да. Це ж не море. Це ж не море. Так, да, тільки Шацьке море. А там бачили. Тільки розмов, що про море. Ну, у нас є багато планів, то, в тому сенсі, що багато ігор зараз, ну, для нас, для невеличкої компанії, в девелопменті, ось, і більшість з них зараз на стадії, умовно, завершення, але всі знають, що там останні там 20-30% роботи, вони найважчі. Тобто,
масив зроблений, тепер це все треба довести до пуття. У нас ж такі є пиляти напильником. Гріх перфекціонізму. Там тому Majestic треба грати 4 редакції. Ну так, ну нарешті от ми вчора зробили дуже класний варіант для піктографії. Я думаю, що він буде фінальний. От ми з хлопцями з Максимом вчора цілий день я його мучив, але результатами задоволені обидва. Ось, потім буде невеличкий паті-гейм, який я зробив Лінкас. Ось, до речі, може у вас є якісь варіанти назви, вона що не точно української назви. Ми думали на Контактус, тому що Лінкас – це як Лінк-Ас, так? Просто, ну, з'єднай нас. Так, з'єднай нас. Ось, ну ми шукаємо якусь теж назву, можливо, унікальну комбінацію якихось слів, тому що назвати просто контакт. То англійською Лінкас якось двояко звучить, особливо друга половина. Ну, з'єднає задниці, ну, а читаєш. Ну то таке. Ну, Лінк-Ас можна сказати. Ні, Лінк-Ас, not S. Ну, типа, там, ну, два різних звука абсолютно. Ас і С. Як в якому регіоні Америки. Ну, ми, в принципі, так, я консультуюсь, зараз всі правила я намагаюся писати вже не сам. Я, наприклад, працюю з Антуаном Проно, дуже раджу, дуже класний хлопець. Він працював більше 10 років на Days of Wonders, він пише правила для Лібелуда, там, ще там для Space Cowboys, якщо не помиляюсь, і для багатьох ще типу, компаній. От, він просто англійською писати правила, як на мене, краще. Вона мова більш формалізована. Ось, от ми з Антуаном робимо англійський варіант, а потім вже перекладаємо на українську, на російську. Ось, це буде серінка, це дуже такий елементарний, простий патігейм, який буде використовувати додаток. Додаток вже теж майже готовий. Ну, все майже. Далі, нарешті буде гра, яку зробив Олег. Це його гра «Амстердам». Теж, я думаю, що ми маємо все встигнути до Нового року. Потім буде «Всесвіті Містеріум» дещо, поки нічого не можу говорити про це. Ну, ми так теж готуємося, вже відмальована. І для детектів клуба ми, думаю, випустимо доповнення. Теж там є такі певні, можливо, навіть буде більше карток, чи буде щось механічніше? Може буде механічно. Зараз ми розглядаємо, от я приїду, можливо, це взагалі буде окремий продукт, тому що це буде прикольно. Я навіть да, от ми тестили. Так, ну мені дуже сподобалося, що ми тестили. Ми наступний раз я правила пам'ятаю, ми з вами зіграємо. Просто okay. Буде ще декілька людей знайти. Давай так. Так як Сашко тут, хай він розкаже, як він робить ігри, який процес та, від ідеї до гри на поличці, тобто як в iGames проходить цей процес. Тобто ти там спиш, тобі прийшла якась ідея, ти там починаєш щось записувати, в голові собі грати, переставляти, фантазувати, так? Показуєш Олегу, з Олегом ви радитесь. Якщо обоє вас задовільняє, ви шукаєте художників, так? Ну, це дуже все спрощено і, ну от, про це можна, це, мабуть, треба якийсь треба окремо робити. Ні, давай, в 5 хвилин. Відеоблог, там. Ні, в 5 хвилин. 5 хвилин, ну, взагалі, я думаю, що ну, просто... це, мабуть, цікаво тим, хто сам планує, ну, багато людей. Ну, от, власне, якраз цікаво, бо є дуже багато молодих авторів, які не знають, що зі своєю ідеєю робити. Ну, в нього щось є, але він розуміє, що вона якась недопильна. У мене одне прохання. Чи... Не видавайте, поки ви не протестите, не знаю, там, з 10 тисячами людей цю гру. Не видавайте, поки ви не отримуєте фідбет від якихось людей, які в тому варяться, які в тому розуміються. Ясно. Не видавайте. Дуже багато напівсирих цікавих продуктів вмирає тільки через те, що автор подумав, я можу сам, я зроблю сам, в мене є бабки, і потім ті бабки в нього лежать стопкою в хаті, стопками в хаті, і, блін, навіть палити ними в хаті, опалювати хату, це дорожче, ніж купити дрова. Тому тестуйте ігри, спілкуйтеся з людьми, їздіть на гікосфери, тому що гікосфери – це є, власне, конвент, де можна протестити ігри. Так, цього року їх відбувається трошки менше, ніж минулого, але я думаю, що в наступному їх буде так само багато, як в попередньому, та, наприклад. Тобто, от не для мене це помилка, коли люди
дуже сильно вірять в свій проєкт. Ну, це не помилка, що ви вірите в свій проєкт. Помилка, що ви його видаєте, не проконсультувавшись з людьми, які, я не кажу, там, йти до видавця і скажи, там, видиш, видай або не видай. Та? Але підіть, не знаю, там, в свій клуб в самому місті, до людей. Програйте багато разів. Оцю Маджестику, за яку Ромко постійно згадує, ми з Сашком перший раз зіграли, я не знаю, в якому році. Роки два воно вже крутиться. Так, так. І механіка дуже. В першому сезоні Свідки ми познайомилися з прототипом, але він вже був не перший. Якийсь час не перший. Так, та, тобто механіка дуже помінялась. Гра стала цікавішою, гра стала швидшою, хоча і перший проект мені дуже подобався, тому що там кубики. Дуже складний, дуже гікерський такий. Просто, прям. Тут просто насправді це два окремих питання, ну в тому плані, що там типа одне питання. Як ви там в iGames та робите продукт, та як цей процес описаний. І поради, як краще це робити один, продукт. Це одне питання. Ну, а друге питання, це як людині, яка має ідею, та і не має свого видавництва, та і не має своєї фірми, куди їй з цією ідеєю йти? Бо ти мати. Ні, ну дивись, ти зараз просто кажеш, там, не видавайте, не видавайте. Ні, суть в тому, що зрозумій, в мене лежить декілька коробок ігор, які, ну, настільки сирі, що просто неймовірно, але потенціал там є. Але людина взяла свої кишені гроші. Ну, я розумію. Поклала і все. Я зрозумів, про що ти. Я кажу про те, що я, наприклад, навіть не уявляю самого процеса для мене. Ну, припустимо, в мене є ідея. Угу. Я її, припустимо, зробив там якийсь прототип, обкатав його з друзями, там зробив ті самі. Друзі кажуть, що тисячу так, тестів. Друзі кажуть, що я геній. Я думаю, що я геній. Куди мені з цим прототипом іти? От я, наприклад, навіть, ну, я не знаю, ти кажеш, не видавай, я не знаю, куди йти його видавати. Протести спочатку. Добре, я вже протестив, куди мені йти далі? І де хочеш, йдеш до наших видавців. Якщо ти дуже віриш і бачиш, що він конкурентний на європейському ринку, йди зразу до Європи. Тобто я просто приходжу в видавництво, кажу, ну, ось прототип, листа, імейл, та, ну, грубо та. Кажучи, ось прототип, видайте, так? От і вони. Ну, я думаю, що до iGames постійно хтось звертається. Звертаються, подивіться на мою гру. Час від часу, так. Ну. Окей, давай так. Добре, з цим від зрозуміло. Моменту до полиці. Добре, припустимо, так. Припустимо, я прийшов. Дав, типа, ось там прототип. Або Олег прийшов. Так, ось там прототип. Як далі відбувається з ним робота? Ну, ви розумієте, наприклад, в нас зараз така позиція, що девелопити чужий продукт, ну, сенсу нема. Ми пробували. Тобто ми хочемо, не гру там, от. Ми шукаємо продукти, проекти, бажано вже готові. Ну, 100% механічно і дуже добре, якщо графічно вони теж відмальовані так, якби, ну, нам би підійшло. Ось, чужі ігри доводити до пуття, якби, якщо там ідея не до кінця розвинута там, і так далі, ми зараз цим не займаємося через те, що, ну, це бракує банально часу, просто можу сказати. Я дам відповідь тобі. Вони беруть твій продукт, якщо їх зацікавить, вони його обкатують, тестують. Якщо він їх зацікавив, вони можуть далі дати, ну, взяти його в роботу. Якщо не зацікавив, вони тобі. Ну, я зрозумів. Ну, okay. Тобто, дивись, в сенсі, що якщо там невеличкі якісь правки, там ми разом там от завтра ми бачимо, що там, ну, не знаю, там скорінг можна спростити, ну, під рахунок чого. Там механіка кіндвін не канає, ні, давай. Ні, от якщо механіка кіндвін, тобто ми просто, ну, якщо там корові, тобто базові речі нам не подобаються, бо ми вважаємо, що, наприклад, от ми не розглядаємо воргейми, ми не розглядаємо колекційно карткові ігри, ми не розглядаємо дуельні ігри. Mm-hmm. Ну, так, у нашому каталогу ми їх не бачимо. Тому що в Україні, наприклад, і в більшості країн їх продати доволі важко. Дуельна гра – це одразу звуження дуже сильно аудиторії. Звісно, але навпаки є якраз дуже велика аудиторія, які не мають з ким пограти. Це в тебе такий приклад. Ну, реально, бо насправді, я думаю, що дуельки, вони за ними майбутнє. На той каталог. Є купа ігр дуже класних, які мені подобаються, але я їх не, навіть якщо мені будуть пропонувати, я їх не візьму в каталог. Тому що каталог він формується. У нас так така, мовно, доволі різноманітний каталог. Є компанії, які, ну, жорсткіше ставляться до того, що вони видають. Тобто, хто? Ну, хтось тільки в Wargame, хтось тільки в Wargame. Ні, зрозуміло, що профільне видавництво, яке займається тим, в чому вони шарять. Якщо от пан Стас, він приніс от гру, і ми пограли, ми кажемо, що Стас, нас зацікавив продукт, ось, ну, зазвичай ми якби, тим більше зараз ми маємо можливість дистриб'ютувати безпосередньо, мати роботу з дистриб'юцією за кордоном, дистриб'юторами, ми захочемо права на весь світ, захочемо цей продукт зробити максимально
якісним. Тобто, відповідно, якби сама модель роялті дуже для цього підходить, та зацікавлено, чим більше ми продамо, тим більше він заробить. Ось ми там щось поміняємо, запропонуємо і так далі. Ось там, якщо класна механіка, хороша ідея, ми скажемо, ми зараз відмалюємо, там можемо разом сісти, порадити різні варіанти оформлення і так далі. Ось, ну це такий шлях, ну якби це шлях, коли ми просто видаємо, мовно, майже готову гру. Угу. Ось, на рахунок там було інше питання, як розробляти. Ну, по цьому питанню, якщо є щось, що цікаве, ти запитуєш. Ну, в принципі, я зрозумів. Тобто, це має бути максимально наближена до готового продукту гра, щоб нею зацікавились ви або там інше видавництво, грубо кажучи, щоб вона, ну, Інше видавництво може зацікавитися хорошою ідеєю. Mm-hmm. В нас просто... І вже розвинути. Тобто він говорить суто суб'єктивно. В нас просто, ну, на студії зараз працюю, по суті, тільки я. Ось. І в мене зараз там 4 проекти, я просто не хочу брати і тягнути там, не знаю. Чужу. Ми пробували там, брали там ідеї якісь, ну, не ідеї, а навіть підписували, у нас був один такий досвід. Ось, ну, якби, я не зміг реалізувати те, що як можна, можливо було її зробити. Ми віддали права назад автору, автор може самі там з кимось іншим додевелопити. Так, щоб воно, ну, працювало. Є компанії, які, звісно, наприклад, ну, навіть ми, якщо там ідея буде якась суперінноваційна, ну, от, якщо ми отримаємо лист, що ми просимо завжди? Невеличке відео от, на телефон, нехай воно буде зроблено, це, ну, просто, коли автор, нам навіть не потрібен ігровий процес там, на годину, наприклад. Там. Нам просто, щоб автор тезово показав основні моменти і пояснив, чим ця гра, наприклад, на що вона схожа і чим вона вигідно відрізняється від тих от продуктів, які ми всі знаємо. Угу. Чим вона відрізняється від Манчкіна? Наприклад. Ну, грубо кажучи, я зрозумів. Тобто я там зробив щось подібне до Глуму, там, але воно відрізняється від Глуму тим, що вона позитивна і тим, що там є там якась є, механіка. Єдинороги пісять веселками. Так, і там ще додатково є механіка roll and ride на карті. Є така штука, яка, ну, в настільних іграх, не знаю, що вона використовується, вона в комп'ютерах використовується. Це називається Game Design Document. І він складається з декількох частин. І перша частина – це one-sheet document, тобто де ти, власне, описуєш свою коротку механіку, свого найближчого конкурента, свого, чим відрізняється, і потім фічі. Ви, чим твоя гра має... Ви просто можете поставити себе на місце видавця в якомусь сенсі, щоб ви і самі... І втюхати собі свою гру. Переконали, чи що... Так, ну це не дуже об'єктивно, бо ми себе любимо. Продай мені цю. Ну, до речі, вміння дивитися більш-менш критично, відставити свою розробку там на якихось пару днів, подивитися нам свіжим поглядом, це дуже важливо. Не всі можуть. Ну, його треба розвивати, тому що дійсно, якби, треба скептично ставитись там. От, я до всіх своїх ігор, що я ідеї розробляв, там через з кимось працював, я завжди дуже скептично ставлюся, і коли вони виходять, я постійно там нервуюся, як їх буде сприймати. Це, в принципі, нормально, як на мене. Ось так і якби, будь-який автор має розуміти, що, ну, дуже часто будь-яку гру можна ще якось покращити, спростити і так далі. Коли ви, звісно, головне не зайти у цей цикл вічних покращень, бо вона тоді ніколи коли не коли ви бачите, що от, прям от, все добре, ось, можна йти до видавця. Якщо ви видавцю ви довіряєте, і він вам радить певні правки зробити, мабуть, теж варто дослухатися, тому що... Ну, тому що видавець зацікавлений зробити на вашій, ну, і ви зацікавлені, так. Щоб видавець тебе там покращив, продав. Це тандем такий. Ось, на рахунок, якщо по цьому все, то на рахунок розробок, якщо у вас є розробки, ну, тут скажу, тут доволі таке об'ємне питання. Ну, насправді, якщо у вас є бажання такої якоїсь самореалізації, вам цікаво спробувати, пробуйте, це дуже, насправді, ну, в якомусь сенсі весело. Особливо, як сам з першою грою. Просто треба розуміти, що це все, вже в подальшому, це певний технологічний процес, який має свої там певні стадії. Ось. Ну, якщо на це от, не заморочуватися, та, там, на все це, а просто спробувати вам, ну, багатьох молодих авторів, ну, це у всіх, мабуть, молодих авторів не одна гра. У вас є багато ідей. Ви пограли в то, і вас, ви наситилися цими емоціями. І це дуже добре, насправді. У вас, можливо, є якийсь свіжий погляд на певні речі. Дуже важливо, мабуть, для першого проєкту вибрати, якщо у вас там 3 гри в роботі, да, наприклад, 3 там якісь прототипи, вибрати один. І над ним працювати.
вибрати найбільш простий для реалізації, там, механічно, там, так далі, там, не знаю, форматно, наприклад, там немає, там лише карти. І його довести до того, щоб він вийшов десь. Причому вийшов бажано не тільки в Україні, а й за кордоном. Розпилятися це дуже важко. Навіть там, маючи досвід, маючи там друзів, знайомих, там тестерів і так далі, тягнути декілька проєктів це дуже важко. І дуже часто воно буде насправді тільки заважати вам завершити кожен з них. Тому що все буде забирати ваш час, вашу увагу. Тому у вас є карткова якась невеличка гра, ви молодий автор, у вас ще немає нічого виданого з ваших ігор. Ось спробуйте там, поставте собі якісь там часові межі, там, не знаю, півроку. Спробуйте за ці півроку максимально над нею попрацювати. Забрати там всі виключення, там, якщо там є. Ну, ні, звичайно, гра може побудована на виключеннях. Але якщо це доволі проста гра, щоб загальна механіка була дуже проста. На рахунок тестерів, да, є велика проблема, нема тестерів. З цим стикається будь-хто. Ну, ми так само стикаємося. Ну, от в мене є там якби і колеги, і друзі, там Віталій, Антон. Але тут важливий момент не тільки друзі, бо друзі завжди скажуть. Ну, або друзі правду. З критичним, наприклад, таким Польдом, от мій друг і колега, і напарник колег, то він, я дуже ціню його коментарі, тому що він завжди дає а дійсно відповідний фідбек. Ну, на мою думку, треба мати багато тестерів, тому що в тестерів теж замилюються очі. Хотіти мати багато тестерів і мати багато тестерів, це трошки інше, тим більше в Україні. Просто запам'ятайте, що здебільшого ніхто тестити не любить, не хоче і не буде, особливо за просто так. Тобто за гроші це працює, навіть за кордоном. Залежно якої цікавості проєкт. Ну, людина може раз зіграти, розумієте? Може раз зіграти і сказати хоча б поверхневу думку, сподобалось, не сподобалось, що сподобалось, так, не сподобалось. Але це вже фідбек. Здебільшого, да, тому що для роботи вам потрібно, у вас будуть різні версії, там, стадії роботи. Ви можете приходити в клуб, але в клубі лежать купа, там, не знаю, от лежить прототип, ніхто не візьме, Трахтозаурус, само собою. Так, і у вас лежить ваш прототипчик, який ви зробили. На заході вже є спільноти, яким цікаво, особливо там гікам таким. От я, власне, хотів до того сказати, що на заході дуже поширена практика, коли реально якимось там, чи відеоблогерам, чи простим блогерам засилають прототипи, просто от на вам, пацани, безплатно, скажіть, що думаєте. Ну це трошки не так. Це трошки інакше, але тому що, будь-що, вже коли там працюють відеоблогінг і так далі, це вже інструменти. Інструменти, за допомогою яких ви виводите продукт на ринок. Ось. От, наприклад, в Німеччині є мережа клубів, через яку можна тестити, є GeepaDice, дуже класний конкурс. Ось там все є. Ну це, скоріше, скажімо так, це просто інструмент теж, який з'явився, він функціонує, в нього є певні правила. Є платні тестери, але вони вже є видавці. Тобто з тестерами завжди є проблема. Тому навіть самі прості тестери, особливо для першої гри, можуть бути ваша навіть там родина. І якщо вони не грають в ігри, це навіть добре. Якщо ваша проста гра. Ні, навіть не в тому питанні, тому що якщо ти людині, яка не грає в настілки, покажеш гру і вона її зрозуміє, так, це плюс для гри. Окей, а якщо це гра, там, не знаю, рівня, ну я не знаю, в мене складного такого нічого нема. Ну окей, добре. Якщо це рівня Twilight Imperium, ти свою бабцю посадиш, це звісно не та цільова аудиторія. Це перша гра, я кажу про першу гру. Звичайно, є там геній, там, не знаю, от, наприклад, Gloomhaven, гра, в принципі, автор, одна з перших ікон. А наші відео взагалі не дивишся, ми в кожній відео його хаємо, цей Gloomhaven. Ну, кому як. Це хто як хаїть? Хаїти можна, але продукт вистрілив і механічно. Він знайшов свою аудиторію. Ну, тобто, комусь подобається, комусь не подобається. Я не можу сказати, що Gloomhaven – це погана гра, вона мені не подобається. Ні, тут Сашко веде до того, що це як перша гра, чувак просто зробив такий проект мрії. Це унікальний випадок, можна сказати, бо ну реально, якби якщо людина бере і робить такі сходу, там такий суперскладний продукт, ну скажімо так, він насправді механічно не настільки складний, він просто дуже класно зібраний і реалізований, і він дуже з любов'ю зроблений. Так. Ось ми говоримо про те, що механічно простіше, навіть нехай у вас буде Gloomhaven в розробці, але у вас в розробці, умовно, Драфтозаурус,
для першої гри, сконцентруйтесь на драфтозаурісі. Ви легше випустити. Ви отримуєте досвід, ви випустите. Навіть, ну, багато людей першої грою роблять герої 3 настільна гра. Знаю такого, знаю. Таких я багато знаю людей. Це, ну, тут теж свої нюанси. Вам треба проста механічна гра, яка буде працювати. Нехай вона не буде супер, там, оригінальною, але ви зможете її видати. У вас з'явиться оцей перший досвід, тобто це ось такий шлях. В плані там ідеї і все іншого, пробуйте комбінувати різні ідеї, пробуйте подивитися на те, як працює гра, і уявити її механічно навпаки. Тобто, наприклад, там ми там, не знаю, собі беремо карту в драфті, а так ви будете там драфтувати для когось, наприклад. Тобто, ну, трошки змінити певні механічні якісь деталі і подивитися. Тобто не викидаєте кубики, а кубики кидають вас. Варіантів є різні. Через бідро. Зараз же дуже стала популярна тема мішати, наприклад, механіку. Ну, дивись, Містеріум. Це і Діксіт, і це і Клюедо. Ну, чи Детектив Клаб. Ну, Detective Club — це Detective Club є. Ну, чому? Там частина взята зі Спайфола ідея, частина взята з цього, з Діксіта. Діксіта фейк-карти. Так, то есть я про те, що, як, наприклад, автор, він же по-любому грає якісь настолки, якщо він хоче робити свою гру. Відповідно, він десь тут побачив цікаву ідею, тут побачив цікаву, тут побачив цікаву ідею. А що буде, якщо я оце і оце попробую разом? Так. Тобто, йде про те мову, що пробуйте, комбінуйте, дивіться. Тобто, ось. Деколи такі штуки вистрілюють. Якихось рецептів я не знаю. Ось. Я, ну, на жаль, навіть теоретично не так багато там знайомився з різними принципами ігрового дизайну. Ви маєте відчувати, дивитися, пробувати. Гра має працювати. Якщо у вас є гра, яка працює від початку до кінця, умовно, в неї є сетап, в неї є ігровий процес, і вона коли закінчиться... Має якесь логічне завершення. Так. Це от ваш, умовно, ваша ціль, зробити оці, умовно, ті три етапи вашого ігрового процесу, що от є гра, а далі ви будете її вже досконалювати. Ви будете забирати зайве, там, якби, уніфікувати решту речей, і оце вже буде розробка, яка технологічно, це, ну, насправді, ви маєте бути готовим, що вам буде, мабуть, якось і важко, і будете втомлюватися. Є багато людей, які, навіть серед моїх знайомих, які роблять перший прототип і зразу зіграли. От, ну, да, дуже важливо насправді зробити прототип. От якщо у вас є ідея, не носіться з нею в голові, там, не знаю, 3 місяці. І там зробіть зразу, там, не знаю, візьміть там просто папірчики, поріжте і спробуйте пограти. Якщо ви хочете, якщо вона грається, зробіть хороший прототип. Тобто, візьміть якісь малюночки з інтернету, тому що, якщо будете з кимось тестити, теж повірте, люди можуть отримати неякісний фідбек через те, що просто оформлення людям не зрозуміло. Так, до речі, дуже важливий момент, що от, власне, нашаровується це враження від самого вигляду прототипу. Ну і банально, якщо це гола математика, ну, умовно кажучи, тобто ці картки будуть там без якогось там, без назви, без художнього опису, а будуть просто мати там плюс 10, мінус 10, скиньте дуже з руки. Дуже скучно і банально буде. Ну ти такий, типу, ну ок, щось. Ні, ну реально, без історії і без артів і стилістики, Gloom, він дуже нудний в плані ігроладу. Мені він із цим просто дуже нудний в плані ігроладу. Оці квести настріляє 10 монстрів. Механічно він, от, механіка з картками, там реально бомба. Це тут я не заперечую, але атмосфера там... Зробіть прототип, пробуйте в нього там побільше грати, зробіть його гарним. Наступник, от є люди, які зробили перший прототип, от в них є якась ідея. Зробили прототип, і він переїхав в смітник. Причому людина рознервувалася, тому що в голові ніби все пішло було класно. Пішло куча ресурсів, часу. Ну, в якому сенсі там не так дуже багато. Ну це перший прототип, який зробити. Так не можна. Якщо якась ідея вам сподобалась, вона, мабуть, варта все ж таки уваги. Поважайте, любіть свої ідеї. Це якби зробити, ну, навіть є проекти, які от зараз вже або там на фінальній стадії, або вже були зроблені, які
на початку взагалі механічно були майже зовсім іншими. Да? От ми там, зараз я роблю невеличку єврогру, ось механіка базова там взагалі змінилася повністю. Це була спочатку гра будувалася на рахунок цієї, ну, навколо цієї механіки, потім ця механіка просто щезла з гри, зложила все інше. Тобто, жаль. Пробуйте, робіть. Перше враження, звичайно, у вас буде якісь моменти відчаю, що щось не виходить. Но завжди пам'ятайте, що є особливий кайф такий. Там, не знаю, якийсь авторський екстаз, коли у вас є проблема, і ви її вийшли. Причому, чим вона буде складніша, тим вам буде приємніше, от, що ви не знайшли елегантне, красиве рішення. Ось так само подумайте ще над компонентами. Бо іноді компоненти вам можуть підказати рішення механічне. Такі взаємодії з ним. Да, що можна зробити, може щось буде цікаве. Тому що якби, гра це, ну, все ж таки якийсь фізичний об'єкт. Ось, і ви можете побачите, дійсно якусь у вас два діде нова якась ідея, просто там, не знаю, коли ви там щось прибираєтеся. Так, от є банально карточки, а їх можна якось накладати одна на одну, вони щось роблять. Зараз от виходить іграшка, де карточки треба різати ножницями. Тобто в анлоках карточки треба згинати і під певним кутом дивитися, щоб розгадати загадку там в останній за лісою, просто трендіс головоломки. Тобто не бійтеся експериментувати і розумійте, що це дійсно робота, вона може затягнутися на рік, на два. Ось, но якби тут все залежить від вас, від вашої там працездатності насправді. Основна тут робота, наскільки ви можете концентруватися і, ну, якби нас, ну, багато хороших ідей, вони ж навіть не одразу приходили людям, і от там хороших ідей, не мається на увазі ігор. Була еволюція, навіть одного того самого автора, в нього певна ідея може еволюціонувати. Тобто, і потім досягти там ідеалу, там, тобто, коли вона буде максимально проста, але буде розкриватися от навіть в цій простоті повністю. Ну, це, власне, в плані еволюції дуже важливо слухати адекватну критику, адекватно і сприймати. Так. Тобто не так, що та ви нічого не поняли, моя гра геніальна, а прислухатись, чому люди таке сказали. І от, як ти кажеш, гра може проеволюціонувати і змінитися, але це непогано. Ну, от з критикою теж, ну, насправді, це теж, ну, це приходить ще ми з досвідом. Ну, звісно. Треба розуміти, що критик, він теж... Ну, він теж особа, це його особиста думка. Так, тут може бути особисте. Та. Може бути, ну, насправді, якщо ви тестите якусь єврогру, йдете до шанувальника Амбері Трешу, маєте розуміти, що звісно. Йому будь-яка навіть якась супер топ-1, типу БГГ, йому не дуже сподобається, він про це вам скаже. Ось, ви маєте чітко розуміти, аудиторію. Бачите, да, воно, так. Це все суб'єктивне, але навіть для себе ви маєте розуміти, що да, є речі, які вам буде неприємно почути, але їх треба почути. А є речі, які приємні, власне, але їх на краще... них треба правильно реагувати і фільтрувати так само приємні фідбеки. Збирати, да, і дивитися. Ось. Добре, давай якось так, напевно, що потезисно. Перше, ідея. Так? Тобто в тебе народилася ідея. Береш її там, замальовуєш на папері, ріжеш на компоненти, складаєш. Ну, є інше, якщо у вас велика колекція ігор як просто, ви можете просто з інших ігор надергати компонентів, зробити прототип. Да. Краще так не робити, потім не згадаєте, з якої гри. Ні, ну то таке, робіть, по пакетам підписуйте. Так. Зробив для себе прототип, поганяв його в своєму сімейному. Є, до речі, вже набори для розробників. Так. Далі, зробив кращий прототип, пішов в клуб, поганяв з гравцями, хто хоче. Обов'язково незнайомими. Ну, тут же як вийде. Ну, це важливо, от якраз те питання, щоб друзі можуть трошки підвести. Ні, може бути навпаки. Може бути навпаки, але не завжди. Так, Пінс, ну це такий крок... момент, що, знаєш, так. Знайдуться не ще раз. Тобто ключове це є тестування. Ну, тестування це є розробка, тому що якби, якщо не будете грати власну гру, звідки ви будете знати, які в неї проблеми, і що треба вирішити. Тоді, коли вже на твою думку і на думку оточуючих, гра дійшла певного вартісного виробу, тоді можна звертатися до видавництва. От тут дуже правильне питання, ну, якби такий тезис, на рахунок звертання до видавництва. От у мене є такий гріх, я хочу одразу, щоб у мене якась ідея, хочу там показати видавцю, там, ну, раніше там, не зовсім. Треба трошки заспокоїтися, тому що є проблема першого знайомства, першого такого, якби, наскільки от людина перший раз познайомиться, да, першого знайомства. Перше враження. Перше враження, да.
І якщо ви зробили якусь, ну, вам подобається, да? Ну, вона ще дуже сира. Ви її показали видавцю. Ні, ну вона вже не сира, бо ти відтестив. Ну, таке, типа. Ну, це вам, тобі здається, та, що ти відтестив. Вам, там в вашій ігровій групі здається, що все добре. Ну, це може бути не так. І ви показуєте видавцю. Він подивиться, що гра сира, або йому не, ідея не буде розкрита. Може, ваша група любить кіньдвинь, а видавець знає, що таке не продається. Просто суть в чому. Другий, третій раз той самий видавець може вже не дивитися. А можливо, якась там третя версія йому би зайшла, так. Тому що вона була намагається. Власне, мова йде про те, що ти витещуєш. Ну, не, то ти... ну не витещуйте на видавцях. Не біжіть до видавця, одразу там скажіть нам, що тут не працює, там, або там скажіть мені, що треба поміняти. Він не буде. Ну, просто ставтеся з повагою до свого часу і до свого, ну, просто... до часу видавців, тому що всі зайняті люди. Ніхто щось... не буде за вас це робити, тому бажано вже показувати дійсно в тому, що ви впевнені. А, і, да, дуже важлива думка, дійсно, там, можете приїхати на ту саму гікосферу. Ще є такий момент. Люди бояться показувати свої розробки, тому що їх хтось вкраде. О, так, до речі. Цього боятися навпаки не треба. Чим більше людей побачить вашу розробку, що це ви зробили, тим більше людей вони будуть про це знати. Да. Ну, є нам в Україні є піратство. Да. Ну, це ми ж да, про амбіції. Навіть якщо це перша гра, ви маєте розраховувати, що вона буде видана там, в Європі, наприклад, не тільки в Україні. Ну, навіть якщо вам скаже видавець, ну да, для українського ринку воно піде, там не треба так. Зробіть гру, яку ви там, з гордістю повезете, там, не знаю, в Есен. І там і люди будуть в неї грати. Ну що, чи на Нюрнберг? Ну, кудись повезете, на Джинкон. Так, повезете. Ось, тому розраховуйте на певний рівень якості, який ви маєте досягнути. Тобто, коли ви вважаєте, що вже все готово, це тільки десь третина від готового. Так. Ну, може бути так, може бути третіх. Ми що ж кажу, що проблема навіть, ну, можна показувати видавцям, і треба показувати видавцям. Якісь ідеї забирати, ну це ніхто цим не займається, це маленький бізнес. Так, да, певні ідеї можуть там еволюціонувати, але вони зазвичай еволюціонують після того, як гра вже вийшла. Тобто, і з'явилася якась механіка, її там хтось вже бере, доробляє, змінюється і так далі. Ось, но коли, не бійтеся, чим більше ви будете грати з людьми, які будуть вам давати фідбек, тим краще. Просто, чим більше ви разів зіграєте в гру, тим, мабуть, у вас буде краще розуміння, що там можна вдосконалити. Ну і стосовно боятися показати механіку, ну, камон, якщо ви вже вклали там N часу в цю гру, та, а людина прийшла, побачила, о, механіка, вкраду, вона все ще на самому початку шляху, тобто ви вже на попереду там, ну, на... Ну, ні, логіка в цьому є, ну, якщо ви... Є взагалі ідеальна річ, можете викласти на BGG, там є логі, коли ви це виклали, викладаєте правила, там навіть чернетку. А, звісно, її можна доказати, от дивіться, так, я вже тоді сторінку, от, будь ласка, от мої. Тобто, чим скоріше, да, можливо, там показувати її десь тільки там в своєму маленькому клубі, теоретично хтось може там. Зробіть це. До речі, ще як один варіант тесту, можна там PNP-набори викладати, люди можна, там люблять так, собі роздруковувати так, і щось таке тестити, і давати фідбеки, там є дуже великий ком'юніті. Тобто не треба соромитись, якщо ви розробник мультфільних ігор, з цим можна жити. Це лікується. Ну, ні. Так, давайте якось підсумуємо, тому що випуск вийде дуже великий. Але я думаю, що дуже такий... Ну тут просто для когось це цікаво, це, можливо, це не для всіх. Ну, особисто мені це дуже було цікаво, тому я, типа, точно був хлопчина, який свою ігру придумує. В коментах кілька разів було людей, які писали про свої ігри, ну тому я про це і питаюсь, бо мені цікаво, в мене там рояться якісь ідеї. Та ще інформація, яку я думаю, я знаю, тобто видавництво, до яких варто звертатися, які розглянуть ваші прототипи, це Hill Indigo, це є Bombard Games. А вони хіба не лише свої видають? Ні. От Філандіго зараз дуже сильно співпрацює. Ні, я про бомбатів. Ну, Бомбат, наскільки я знаю, то вони відкриті до співпраці. Якщо я не правий, то хай напишуть власники Бомба, то що я не правий. Хто не розгляне, це Ігромах, не розгляне iGames. Ми розглянемо. Просто черга довга, тому та, готуйтеся. Насправді ми даємо фідбеки. Зараз вас завантаженість дуже велика. Ні, якщо ви нам запропонуєте продукт, які, ну, майже готовий, треба доробляти, ми його, ну, давай так, якщо продукт буде механічно гарний, але погано оформлений, він вас зацікавить, ви його візьмете і переоформите. Так. Якщо він механічно, вас зацікавить. Просто
Ми, тому ми. Ну, не вкладайте гроші, не наймайте сотню художників, щоб намалювати прототип. Ні, це, ну, прототип. Ні, якщо у вас, от, у нас, до речі, в Україні дуже часто є те, що оформлюють дуже класно. Ні, я маю на увазі до того, що, можливо, от, на думку видавця, ну, він може оформлення міняти, може, да, не лягти. Да, да. Ну, тому не тратьте гроші на це. Тратьте гроші на тестерів, тратьте гроші на випилювання механіки, на це так. Ну, а не оформляйте, не видавайте гру. Ні, будь ласка. Є ігри, які, наприклад, побудовані на гарному арті, він там... Так, та, до речі, от недавно то, що була хлопчина робить дипломний про Львів. Мортів. Ну, він, так, Мортів. Ну, але він тепер не може знайти, виникло... хто би механіку натягнув. Ми з ним говорили 2 тижні тому. Ось. І ти натягуєш йому механіку на глобус? Ні, там я йому сказав, що, ну, я свою думку сказав, що Сашко йому сказав свою думку. У нас по-різному. Ми якби відкриті до співпраці і якби. Причи не бійтеся йти в Альгеймс. Просто якби. Ну, питання проходити з максимально готовим продуктом, який максимально витещений, тобто, відкатаний. Бути самокритичним. Ну, подивитися на свою гру і подивитися, там, не знаю, на 7 чудес, там, на колонізатори, на Жах Архему, тобто чи ваш продукт? Це як та реклама, ну, подивитися на свого хлопця і на мене, на свого, так я на коні. Скажімо так, якщо ви зробите презентацію, насправді треба, ну, не треба обирати тільки от туди відправляєте, туди не відправляєте. Якщо ви зробите нормальну презентацію там, на 10 хвилин і подивляться всі, повірте. Відеопрезентацію. Я дивлюся всі ці презентації. Ось. І якщо нас зацікавить, ми там будемо працювати з вами, щоб дійсно гру вивести на міжнародний рівень. Якщо ви зробите хороше, я навіть в себе на каналі її можу запостити. Ось. Чим більше інформації, просто ще вмійте її подати. От, на це теж подумайте, як її дуже коротенько, але змістовно розкрити от всі позитивні сторони, всі інновації, які ви пропонуєте. Тому розсилайте, пробуйте, робіть це. Ну, стукайте в двері, і вам відкриють, та, але стукайте з хорошим продуктом, а не з нарізаними папірчиками. Тому що я пам'ятаю, як в кому-то в 12-му році, в 11-му році ми тестили Mysterium. І це були, власне, нарізані папірчики. Ну, я тоді тільки входив в світ настільних ігор, такий, який він є зараз. Для мене це було... Вау, та тепер я, типу, ну окей. Тепер ти все таки не грав. Ні, ну, грав би. Сашко правий. Тобто, що ви, якщо ви хочете йти до когось, то ви маєте їм принести. Нехай фоточки з інтернету, але вони мають бути якось логічно. І так само піктограми. Якщо ви маєте якісь піктограми, будь ласка, працюйте над ними, тому що це найважче, напевно, що є в художній, ну, ти трошки частині. Це вже дизайн поліс, це вже все. Це неважливо. Це має. Я не пам'ятаю, ми десь з вами грали, чи з вами, чи з кимось я грав в гру, де піктограми взагалі не читабельні. Тобто 5 хвилин тому Ростік казав: займайтесь механікою, забийте на оформлення. Через 5 хвилин займайтесь піктограмами. Зробіть дизайн. Піктограми – це механіка. Піктограми – це дуже важко. Ні, просто. Так, це найважче. Я ж говорю, що це найважче. Ні, так автор, може, воно і не потрібно, якщо він не розраховує там на фінальне оформлення. Просто зробіть відео 5-хвилинне, яке ви покажете вашому товаришу, який в вашу гру не грав, і він вам про неї розкаже. Все, більше нічого не треба. До речі, прикольно, можемо заснувати рубрику, типу, прототипи на каналі, типу, і постити відео, да, до речі, і всі видавці знають, куди зайти, подивитися, всі прототипи будуть на одному каналі, це вже такі. Ну, я думаю, що ми, в принципі, готові, та, якщо є хтось там, ми, до речі, прийшли, ми маємо прототип в одному з наступних випусків якраз в, ну, волю зіграти, то ми, та, могли... як тільки я принтер зремонтую свій. Окей. Можеш роздрукувати десь за гроші просто, та, так? Можемо роздрукувати. Можна роздрукувати просто на роботі. У мене ще щось з драром. Ну, менше з тим. Тобто, я думаю, що ми, в принципі, могли би, ну, і тут потестити, якщо хтось хоче там поділитися своїм прототипом, то ми можемо пограти, реально дати якийсь фідбек, і це... Мене вкрадемо, мене видавці. Мене зацікавлені. Взагалі не зацікавлені. Окей, я думаю, що ми будемо завершувати, тому що випуск насправді вийшов дуже довгим. Значить, в нас в гостях був Олександр Невський, співзасновник видавництва iGames, автор настільних ігор. А з вами були Свідки Кубика, Ростик, Роман і Стас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ще дзвіночок. Тому що дійсно, якби розвиток ком'юніті, розвиток ринку, це і ваша теж, якби, частина, ну, роботи, не роботи, але долучайтеся. Па, бай-бай.